Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі телеканалу Миколаїв, програма «Точка зору депутата». І знову в гостях в нашій студії голова Миколаївської обласної ради Вікторія Вікторівна Москаленко. Ми будемо говорити про всі події, які відбувалися протягом останніх декількох тижнів в нашому регіоні. Зокрема, торкнемося теми функціонування аграрної галузі нашого регіону. Поговоримо про те, що відбувається у формуванні госпітальних округів в нашому регіоні. Медицина, спортивні події, і це все протягом наступних 30 хвилин. Залишайтеся з нами, буде дуже багато цікавого і змістовного. Доброго вечора, Вікторія Вікторівна. Доброго вечора. Власне, сьогоднішній наш діалог я пропоную розпочати з термінової новини, яка сьогодні вночі сталася, пізно ввечері вночі сталася подія у Новому Бузі. Це надзвичайна подія у школі номер 1, загальноосвітня школа номер 1 районного центру Новий Буг. Звідти повернулися вже представники комісії, був перший заступник Іван Кухта. Що відомо, що відбулося в цій школі і які заходи сьогодні терміново буде задіювати депутатський корпус обласної ради? Вчора о 22:30 мені зателефонувало керівництво району, повідомило про цю подію. Я дійсно завжди на зв'язку. І, ну, можна сказати, дуже в такому стані критичному, що робити, як буде далі. Сьогодні виїхала комісія надзвичайних ситуацій під керівництвом заступника голови ОДА. Також був направлений перший заступник мій для того, щоб зрозуміти, яка сьогодні, можна сказати, проблема. Яка саме проблема і який масштаб проблеми. Да? Приїхали, ми поспілкувалися перед студією. Дійсно, проблема на дуже глобальному масштабі. Можна сказати, вся школа перейшла в стан аварійний. І я спілкувалася з депутатом обласної ради з того округу і з Іваном Васильовичем. Попередньо ще не встановлена причина, але є декілька причин, чому це відбувалося. І завтра на нашій комісії по питанням освіти ми піднімемо це питання більш детально, для того, щоб завтра вже була інформація, яким чином виконавча влада планує вирішувати це питання, що необхідно, дійсно, правильно ви зазначаєте, від депутатського корпусу. Ми підключимося, думаю, що тут всі будуть єдині, тому що це школа опорна. З обласного бюджету в тому році на цю школу виділялися кошти у розмірі, на дві школи у розмірі 6 мільйонів. В кінці року був розподіл 3 мільйони гривень субвенції. Тобто ці школи і ще школа СМТ Первомайський Вітовського району, вони профінансовані, вони були найкращими нашими. Але, на жаль, технагляд, я думаю, що тут є проблема в технагляді, і проблема все ж таки в тих підрядниках, які будували багато років тому цю школу. На жаль, знаєте, тут дійсно, що в кожній події є винувата особа, є ті, хто халатна особа, це буде встановлено. Але не це сьогодні важливо. Це є процес, і процес, якщо буде переходити в сферу, наприклад, відповідальності від цивільної до кримінальної, це не наша позиція місцевого самоврядування. Ми повинні сьогодні вирішити питання, як діти опорної школи, там багато, більше 300 дітей, тому що 4 філії мається школа, як вони підуть 1 вересня в школу. Тому завтра буде комісія, я потім повідомлю. У нас тут є думки і звернення до Міністерства освіти, і щодо резервного фонду, і щодо обласного бюджету. Ну, тобто, поки така подія… Декілька шляхів вирішення даної проблеми. Так, є декілька шляхів, ми будемо думати. Вона, якби можна сказати, надзвичайна подія, тому тут можна звернутися і до центральних органів влади, але ми будемо дивитися, який масштаб все ж таки події. Якщо школа не підлягає відновленню, чи підлягає, якщо відновлення, то реконструкція всієї школи, то звісно, що це не буде за 2 місяці, що необхідно шукати інше приміщення для загального закладу. Це прикра подія, але в той же час, на що хочеться наголосити, на комісії завтра буде підняте питання щодо перевірки всіх шкіл, всіх навчальних закладів. Я впевнена, що треба звернути увагу і на дошкільні заклади, тому що багато були ще… І в радянські часи більшість була побудована, а деякі ще і в довійськові часи.
Тому багато треба приділяти уваги. Також це стосується і амбулаторії, тому що, як зазвичай, ми сьогодні змінюємо вікна, ми міняємо утеплення, але дійсно, можна сказати, це фундамент, те, що зараз не перевіряємо. Може, необхідно багато шкіл сьогодні укріплювати арматурою, тобто тут треба фахово попрацювати, є набір вимог, і кожна служба повинна собі працювати. Це і ДСНС, це і технагляд, це і ДАСК. На жаль, ця робота не проводилась, і я вважаю, що це є привід, можна сказати, печальний привід, але з іншого Дати оцінку боку, діяльності. і дати оцінку діяльності, і перевірити всі заклади. Тому що школа не така стара, але проблема є в чомусь і зрозуміти, щоб запобігти будь-яких трагедій, тому що якщо це було б в навчальний рік, на жаль, були б жертви. Ну, тепер до приємного. Не так давно наш регіон відвідала віце-прем'єр-міністр Іванна Климпуш-Цинцадзе. Вона вручала нашим ДСНСівцям спеціальну техніку, серед того і автомобіль шнекороторний. Депутатський корпус обласної ради виділяв кошти, про яку суму йшла мова і як довго це питання вирішувалось? Я хочу сказати, що це був, можна сказати, такий прорив року в тому році, що депутатський корпус 3 мільйона 700 виділив на підпрограму цивільного захисту області. І можна сказати, що центральний орган влади і ДСНС постійно за це дякують депутатам. І я, користуючись нагодою, скажу, що ми молодці, що прийняли таке рішення і підтримали наш цивільний захист. Тому що чекати тільки від держави, розумієте, що багато років не було тієї машини, а сьогодні вона вже є. І це пов'язано було з тим, що ми бачимо, як клімат змінюється, які постійно снігопади взимку. І багато сільського населення, на жаль, не може навіть доїхати, там, не кажучи вже про центр, до якоїсь амбулаторії чи взагалі купити хліб в такі часи. Тому 2 роки я ще, будучи головою адміністрації, займалася тим, що, вибачте, виходили самі на дороги і допомагали фурам виходити з снігових заметів. Це була така, можна сказати, не вимушена, а необхідне придбання. Тому сам процес був довгий, тому що машина була на замовлення робилась, на заводі були складові, але я рада, що врешті-решт вона реалізована, що провели і управління надзвичайних ситуацій в області при адміністрації провели тендер, закупили машину, ми її з вами бачили. Я думаю, що це є наш плюс нашої каденції, що ми зробили такий вклад в безпеку людей, в те, щоб вони мали умови для нормального проживання будь-яку пору року. Це, ну, мається на увазі зимковий період. Того дня віце-прем'єр вручила, крім шнекороторного автомобіля, вона вручила ще і катери. Як це було, бачили мої колеги. Прошу відеосюжет. На нижній набережній вишикувались рятувальні машини. Їх кілька. Увагу одразу привертає спеціальний автомобіль КРАС зі снігозбиральним обладнанням. Його шнекороторна установка очистить дороги від великих снігових заметів. Крім того, автомобіль має спарену кабіну, що дозволяє перевозити до 6 врятованих людей. Задоволені ДСНСівці і апаратами для роботи в загазованих приміщеннях. Весьма качественный, проверенный уже неоднократно в бойових условиях. Зарекомендовали себя хорошо. Особо у нас радуют панорамные маски, которые обеспечивают плотное прилегание и хороший обзор. В старых противогазах, еще с советских времен, где мы смотрели через вот такие вот окуляры, было очень неудобно, особенно на пожаре. Але справжнім подарунком стало водолазно-рятувальне судно, призначене для проведення рятувальних та пошукових робіт. Їх біля набережні пришвартувались два. Один катер після церемонії попрямує до Одеси, інший нестиме службу в Миколаївському гарнізоні. Але для і Миколаївського, і Одеського гарнізону дуже важливо це виконання пошуково-рятувальних робіт на водних об'єктах. Тому з державного бюджету було виділено кошти і придбано два сучасних вітчизняного виробництва катери, які будуть виконувати і пошуково-рятувальні роботи, і забезпечувати водолазні роботи під час розмінування морської акваторії.
Ці катери типу «Ріка Море» зібрані на одній з миколаївських верфей і є справжньою гордістю суднобудівників. На їх будівництво з державного бюджету було виділено 5,5 мільйонів гривень. Я хочу сказати, що вони зроблені по проєкту наших миколаївських хлопців, зроблені за державні гроші і теж на миколаївських підприємствах. І я повертаюся до того, що раніше казав, що треба відновлювати суднобудування. Вручали сертифікати і шановні київські гості. І, як зазначалось, придбання подібної техніки не було вже тривалий час. За останні 8 років нової техніки безпосередньо сюди, в Миколаївську управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, не було такої серйозної техніки передано. І я тішуся, що нарешті ми відновлюємося як країна і ми маємо можливість закладати, хай поки що ще не повністю, такі кошти, які повністю відповідали би нашим потребам. Сертифікати і ключі урочисто вручені, а далі відбувся огляд техніки. Гості не тільки подивились судна з берега, а й побували у капітанській рубці. Ми повертаємось до студії, продовжуємо діалог із головою Миколаївської обласної ради Вікторією Вікторівною Москаленко. Вікторія Вікторівна, отже, сьогодні в Миколаївській області триває зернозбиральна кампанія. Знаємо, що Вітовський, ваш рідний Вітовський район, лідирує, поки що займає лідируючі позиції. Вже у них зібрано, оброблено 44% площ. І, а скільки тонн зернових зібрано? Наразі 50 тисяч тонн зернових зібрано в Вітовському районі. Це перший показник по області. Чекаємо перших 100 тисяч тонн. Я знаю, що така є традиція, коли перші 100 тисяч, то їдемо, вручаємо каравай керівництву району. І найвище вражання сьогодні в Очаковському районі, на другому місці Казанківський район, третє місце поділяють Радівський, Арбузинський район. Тут хотілося б, користуючись нагодою, сказати, що нас дуже тішать ці результати, тому що, незважаючи на те, що зараз погода не сприяє, але все ж таки вже процент, відсотки збиральної кампанії дуже високі. Да. Тому ми чекаємо, хто буде у нас в цих перегонах першими. Але, користуючись нагодою, хотіла сказати, що є великий негатив від сьогоднішньої збиральної кампанії. Це все ж таки перегрузи на дорогах. І хотіла сказати, що буквально вчора до вечора постійно на зв'язку з керівництвом Нацполіції, з керівництвом Укртрансбезпеки, дійшло до того, що приїхали з Києва три габаритно-вагових комплекси, але, на жаль, наші зернотрейдери, я думаю, що треба тут вчити їх культурі, а взагалі-то закону, перегрузи дуже значні, і саме прикро, що поїхали через села. Я була свідком вчора того, що моє рідне село, де я проживаю, село Погорілова, просто було охвачено повністю пилом, і всі поїхали, об'їжджаючи ГВК. Знаєте, тут для мене, я розумію, що з року в рік ми доб'ємося того, що цього не буде. Але невже так не любити свою країну, невже так не любити свій край, щоб однією рукою давати, іншою забирати? Да? Я думаю, що всі розуміють, про що ми кажемо, про зернотрейдерів, які роблять перегруз і економлять на логістиці. Шановні, ми ж потім ці дороги вкладаємо гроші. Ви ж самі кажете, давайте дороги, де влада. Тому я дуже дякую тут і Міністерство інфраструктури, які відгукнулися, нам дали додатково 3 вагових комплекси, вони пересувні. Сьогодні стоїть один, я ж кажу, поряд з моїм домівкою, це на Баштанській трасі, Н-11 траса, яка національна Дніпропетровська-Миколаїв. І, на жаль, поки що нема культури. Але я думаю, що ми доб'ємось того, якщо кожного року будемо слідкувати за цим, що все ж таки наша кампанія по збиранню врожаю буде один тільки позитив, не буде негативу того, що є сьогодні, і щоб інші жителі і області, і міста не на собі не відчували негатив.
коли їдуть по дорогам фури і не звертають ні на що уваги, а просто приїхати до точки. Чи є сьогодні необхідність, от слухаючи вас, виникає питання таке, чи є сьогодні необхідність спорудження майданчиків для відстою ось таких великогабаритного транспорту в районі обласного центру, ймовірно, десь на трасах, тобто для того, щоб їх якось... Зараз цю ставити, слідкувати за їх пересуванням. Зараз цю проблему не вирішує, взяв на контроль мій перший заступник Іван Васильович Кухта. Він займається підбором місця, де було б зручніше і по логістиці вигідніше. Ми вже півроку кажемо про те, що необхідно свого роду як сухий порт зробити, тобто дійсно це буде стоянка, це буде і логістика, там може бути і ваговий комплекс, і все. І там всі машини відстоюються, після цього їдуть, після має відбутися зваження, диспетчеризація. Так, диспетчеризація, все. Тобто все буде і так комп'ютеризовано, щоб виходила зразу на порт, і інформація була, що ця машина вже пройшла всі необхідні оформлення, і вона може їхати. Тому що дійсно ми кажемо про великі кошти на в ремонт доріг сьогодні. Да? Ми дійсно не додаємо охороні здоров'я, ми не додаємо дітям. Ну, є проблема, що для того, щоб туди направити, треба відтіля взяти, якщо це, наприклад, обласний бюджет. Да? Тому ми думаємо, хоча багато проблем по лікарні, ми зараз перейдемо з вами на цю тему, але я хотіла б сказати, що є законопроект, я все ж таки бажаю, що треба добитися його прийняття і нашим народним депутатам, щоб самі порти не приймали, щоб їм заборонити приймати вже машину з перегрузом. Оце головний момент. Тому що якщо машина буде знати, що її там не приймуть, вона не поїде, розумієте? Ну тут логіка проста для школяра, вибачте. Ну, а власне, до початку зернозбиральної кампанії ми говоримо, є негатив, але є і позитив, є приємні новини. До початку зернозбиральної кампанії ваш колега, депутат Миколаївської обласної ради Юрій Кормишкін став щасливим володарем такого терміналу, це Баловненська база. На відкритті знову-таки побувала і віце-прем'єр Іванна Климпуш-Цинцадзе. Ви були голова Миколаївської обласної державної адміністрації. Давайте подивимося, як це було. Знову наші колеги, потім повернемось. Тривало зведення терміналу 12 місяців. До будівництва залучили до 2 тисяч осіб. Потужність об'єкту – 400 тисяч тонн зернових та олійних культур на рік. Одночасно тут може зберігатися до 100 тисяч тонн. Я пишаюсь тим, що ми маємо розбудову Миколаївщини. Я пишаюсь тим, що Миколаївщина піднімається з колін. Я пишаюсь тим, що у нас є величезний потенціал. На будівництво найсучаснішого перевантажувального комплексу залучили понад 400 мільйонів гривень інвестицій. Свідчить про те, що ми змінюємося, стаємо прозорішими, зрозумілішими, як країна з нормальними бізнесовими процесами. Багато треба ще зробити в майбутньому, але разом з тим великі кроки вже перші, які робляться, і те, що нові підприємства такої потужності відкриваються, це надзвичайно важливо. Зведенням в експлуатацію перевантажувального комплексу з'явилися додаткові робочі місця для жителів навколишніх сіл та Миколаєва. Середня заробітна плата на підприємстві – 10 тисяч гривень. Крім того, 10% від штату – це учасники АТО. Ми побудувалися на території Новоодеського району Костянтинівської сільської ради. Відповідно, всі податки, ми зареєстровані як самостійне підприємство, як юридична особа, не філія. Тому всі податки, які ми будемо працювати і від нашої діяльності, починаючи від податків на заробітну плату, на прибуток, всі інші, вони залишаються тут, в державі. Відтак, інвестори розвиватимуть соціальну інфраструктуру для селян. Вже збудована ділянка автодороги. Автодороги – це ще одна болюча тема для депутатського корпусу, якою зараз і ви особисто переймаєтесь, особливо на тлі реалізації медичної реформи і створення госпітальних округів. Днями знову-таки відбулося спільне засідання комісії обласної ради.
Порушувалась тема госпітального округу номер 3 і госпітального округу номер 1. Зокрема, йдеться про об'єднання Березнегуватського району із Баштанським районом. Так, проблемний округ видався, тому що дійсно це свідчить про те, що ми підходимо до формування округів не просто так, як нам спустили зверху. Багато було критики, але обласна рада взяла під свій контроль повністю роботу щодо формування округів, методичну роз'яснювальну роботу. Ви знаєте, що ще в травні місяці відбувалася розширена президія, де були зібрані всі головні лікарі, всі представники районів. І тоді вже багато подякували за те, що хоча б люди зрозуміли, що таке госпітальний округ. І на днях обласної ради, яких відбулося вже 2 дні обласної ради, теж проводили роз'яснювальну. Так, щодо 3-го округу, ну, проблема Березнегувате, Березнегуватський район, зрозуміло, що ця проблема була роками. Це дорога Т-1509 Березнегувате-Явкіно, вона не використовувалась як сполучення між Баштанським районом і Березнегуватським, але якщо брати в рамках округу, вона є необхідною. Тому за моїм дорученням перший заступник виїхав на місце на цю дорогу подивитися. Залучили службу автомобільних доріг, тому що вони і є сьогодні тими, хто відповідає за цю дорогу. Ну, зазвичай, знаєте, мене дивує дещо позиція служби в деяких моментах, що вони самі цю ініціативу не проявляють. Це дуже прикро. Але зрозуміло, що такий підхід ще, знаєте, совковий залишився. Поки не знайдуть керівництво, ми не зробимо. Так воно і вийшло. Але і в той же час вони ще не прорахували, скільки ця дорога буде коштувати для того, щоб зробити проїжджаємість. Ми зробили вже 2 спільних комісії, і транспортну, і охорони здоров'я. Запросили керівництво районів Березнегувате, Баштанка, запросили службу автомобільних доріг. Поки що конкретно не дійшли до того, скільки ж вона буде коштуватиме і скільки зможе виділити той район і інший, і скільки буде державних коштів. Але те, що ця дорога необхідна, це вже свідчення всіх подій, тому що Березнегувате сьогодні, Березнегуватський район сьогодні відходить до округу першого, це місто Миколаїв. Центр міста Миколаїв. Це 700 тисяч вже жителів і, можна сказати, тих, хто мають право лікуватися. І Баштанський район сьогодні направив нам лист, і ми будемо збирати ще одну комісію для того, щоб розставляти крапки над «і», щоб це питання було ефективно вирішено. Вони теж сказали тоді, ми не бачимо сенсу залишатися і претендувати на профільну лікарню в окрузі, де менше 70 тисяч чоловік. Да? Там 700, а там 70. Тому тут я повністю підтримую Баштанський район в плані того, що дійсно треба зберегти, Березнегувате, щоб вони користувалися послугами округу цього і в тому числі Баштанської районної лікарні. А в той же час ми розуміємо, що нема просто дороги. Тому і район Березнегуватський керівництво підтримали, що якщо буде дорога, то залюбки все-таки і по часу, і по кілометражу їхати. І дорога теж там не найкраща, і в місто Миколаїв, якщо так казати чесно. Тому це питання, воно болюче, але в зв'язку з цим обласна рада підняла питання щодо взагалі повністю всієї інфраструктури під госпітальні округи. Зараз ми направили лист на обласну адміністрацію, як на орган, який курує питання інфраструктури і госпітальних округів, виконавчий орган, також і на службу автомобільних доріг, і на наступний тиждень у нас в липні місяці буде відбуватися одна комісія ще, коли ми хочемо побачити пріоритетність ремонту доріг. Тому що сьогодні ми плануємо ремонт Т-1508, Снігурівка, Калинівка і Миколаїв. І дійсно ця дорога, вона потрібна, тому що якраз вона і об'єднує і Снігурівський район, і Березнегуватський, і Вітовський. І воно йде до міста. Тут зрозуміло, тому що Вітовський район відходить до округу першого, Снігурівський теж.
Тому тут зрозуміло, що ця дорога необхідна. Але ми хочемо бачити всю ситуацію по всій області для того, щоб і лікарям, і пацієнтам, і люди зрозуміли, що дороги, по-перше, будуть будуватися по пріоритетності, саме під'їзд і надання в тому числі першої допомоги медичної. За вашу ініціативу за стіл переговорів сіли ще одні учасники, скажімо, непростої ситуації, не будемо говорити конфліктної, непростої, це передача Вітовської центральної районної лікарні на баланс комунальну власність міста Миколаєва. Так. Скільки не вистачає коштів? І чому ці кошти протягом тривалого часу місто Миколаїв не передавало? Власно, виходить, що Вітовський район власним коштом тривалий час надавав медичні послуги так жителям міста Миколаєва. Так і є, просто що я, будучи колишньою головою адміністрації, знаю ситуацію по районному бюджету, але вона була дуже класна, коли не було ОТГ громад. І тому Вітовський район був щедрим на фінансування лікарні, в принципі, правильно робив, тому що це їх є обов'язок керівництва, і фінансували технічний стан, закупали і нове обладнання, тобто можна сказати, що більш-менш тримали в нормальному стані лікарню. Місто же на протязі всього часу не вклало коштів саме в матеріально-технічну базу, в обладнання, в ліки. Тобто вони передавали вже останній рік, два роки, тільки субвенцію на заробітну плату і на комунальні послуги. Але в цьому році стала взагалі проблема. Тому що комунальні послуги виплачуються з місцевого бюджету. І місто Миколаїв вирішило, що їх долі не повинна там бути. Ну це прикро, це більш ніж непрофесійно. І тому, я думаю, що сьогодні я спілкувалась із мером міста, він підтримує мою позицію, він сказав, що буде роз'яснювальна робота, що буде зрозуміла ситуація про те, що це об'єкт спільної власності. Відповідно до всіх законів, вимог, вони повинні співфінансувати комунальні послуги. І на початку року ці кошти не видали, потім обіцяли, потім всі гарантували, потім 300 мільйонів гривень розподілили на інші потреби, а близько там 3-4-5 мільйонів, я точно зараз суму не скажу, але звісно, що необхідний якийсь є запас, не знайшли. Для 70 тисяч, якщо я не помиляю, жителів Корабельного району. Тому тут проблема стала так гостро, що депутатський корпус зрозуміло, що кожен район хоче зберегти якусь свою інфраструктуру. Ну, це зрозуміло, що можна сказати, з тих часів. Але був мій підхід і підхід керівництва району, що хлопці, ми повинні по-господарському підходити к управлінню кожним об'єктом власності. Якщо сьогодні ми не зможемо його фінансувати, то необхідно його віддати в місто. І місто на цьому наполягало, а сьогодні якась якби тиша. Слава Богу, була ця спільна нарада, ми дійшли до того, що на найближчій сесії міської ради, зрозуміло, тут, знаєте, це просто абсурдно буде, якщо місто ініціювало цей процес, а коли районна рада вже прийняла рішення, вони мовчать і кажуть, що це ще проблема. Мені тоді цікаво, проблема для кого? Тоді давайте вийдемо до людей Корабельного тоді, якщо, району. Якщо вони найближчим часом на сесії міської ради для себе не приймуть якесь рішення остаточне, що може стати з Вітовською районною лікарнею? І саме головне, давайте заспокоїмо наших глядачів, жителів, зокрема Вітовського району. Як буде здійснюватись обслуговування? Обслуговування буде здійснюватися таким чином, як і здійснювалось. Тут питання тільки, що на балансі будівля лікарні буде в місті. І Вітовський район по можливості також буде фінансувати. Тобто все, по суті, також залишається для пацієнтів. Головне, щоб це зрозуміли. Що це просто змінюється баланс утримувачі, все. І місто і казало, що дайте нам лікарню для того, щоб ми її розвивали, реконструювали, тому що дійсно багато коштів, які можна було б вкладати саме в тому числі і міських жителів, і вітовських. Тому тут питання, я сподіваюся, що все-таки воно вирішиться і здоровий глузд переможе в даному випадку. У вас відбулася зустріч із професором Борисом Михайловичем Тодоровим. Як він оцінює сьогодні стан медичної галузі нашого регіону? Що він говорив після відвідування обласної лікарні і обласної дитячої лікарні?
І, наскільки знаємо, був такий дещо негатив після зустрічі, особливо в обласній лікарні дорослих. Так, я скажу вам, що він відверта людина, як і я, тому була відверта розмова. Розмова була в присутності і профільного заступника голови АДА, і мого профільного заступника. Тому питання медицини, він сказав, що ну, гірше обласної лікарні не було ще в жодної області. Ну, знаєте, можна сказати, що можна не казати цього вслух, можна казати, що все виправимо. Але проблема дійсно є, і саме він казав щодо кардіохірургії, якої у нас нема. І взагалі цікаві речі казав, які, в принципі, ми знали, але з вуст такої професора і легендарної людини це було значуше почути, тому що він сказав, що 50% всіх летальних випадків – це серцево-судинні забоління. Тобто нашому регіону терміново необхідно? Так, і ми проговорили, які варіанти є, що необхідно відкривати кардіохірургічне відділення, що, в принципі, є хірурги молоді, на яких можна зробити ставку. Більш того, він дав нам якби інформацію, що він може кадри підготувати безоплатно, тобто вони можуть навчатися в Києві і пройти стажування в інституті серця. Це питання ну, дуже важливе. Я сподіваюся, що зараз все ж таки є вже конкурс на головного лікаря обласної лікарні. Ми дочекаємося та людина, яка зможе взяти на себе відповідальність і всі разом готові допомагати, думати, яким чином привести обласну лікарню на той рівень, щоб вона була дійсно на рівні третини рівень допомоги. Тому що в рамках госпітальних округів це повинен бути третинний рівень, це повинен бути дійсно вже рівень, коли повинна робитися в таких закладах кардіохірургічна допомога. Так. Тому прикро було, що він сказав, що не зустріли навіть його. Взагалі відношення було незрозуміле, але ми, можна сказати, так, для себе поки що сподіваємося, що це було випадково і що це було просто визвано тим, що нема дійсно керівника цього закладу медичного. Чекаємо на результати конкурсів і після цього, я думаю, депутатський корпус підтримає, допоможе, тому що інші лікарні сьогодні, ми їх ходимо з візитами, направляємо депутатські кошти, шукаємо меценатів, оновлення матеріально-технічної бази. Тобто йде в цьому русі повна робота, повна підтримка і оновлення медичних закладів. І ще один заклад, який ви відвідали, це дитячий туберкульозний санаторій Дубки. Ознайомилися з матеріально-технічною базою. Ваші враження? Я давно хотіла поїхати в цей санаторій, тому що я розумію, що туберкульоз – це хвороба соціально незахищених людей, а тим більше дітей. На жаль, діточок не так багато було. Сьогоднішнього дня якраз заїзд. Я планую ще раз приїхати, тому що є у мене невеличкі подарунки для дітей. Враження, що необхідно шукати кошти і оновлювати матеріально-технічну базу. Да? Тобто, в принципі, те, що можна тримати за те фінансування, яке є з обласного бюджету, з цим справляється головний лікар. Але багато питань і розумієте, що це санаторій, який не має спортивних майданчиків. Ну, тобто санаторій без спортивного майданчика, ну це просто жах, тому що діти повинні і не тільки фізично оздоровлюватися, а й морально. Це аспекти, які пов'язані. Да? Тобто не можна дитину, тим більше з тих сімей, які вони приїжджають, це районні діти, це діти статусні. Тому є план дій. Я направлю свою частину депутатських коштів. Думаю, якщо і колеги депутати підтримують, тому що не тільки на свій округ кошти, а є обласні заклади, які потребують це. Тому тут діти, тут така верства населення, туберкульоз, який необхідно опікуватися. І ми намітили це заміна ліжок. Я думаю, що ми знайдемо ці кошти, тому що це не такі великі кошти, але для лікування, ще раз повторюся, дітей, ну це просто 100% необхідний
вклад, тому що, ну, якщо дитина буде відпочивати на нормальному ліжку, це дає все ж таки більше шансів на запорука успіху у його лікуванні. Дійсно. Ще одна категорія, яка потребує вашої уваги і якою ви опікуєтесь, це люди, не будемо говорити, з обмеженими можливостями, це люди з інвалідністю, але вони сильніші, мабуть, за нас, і ми це стали свідками того. Так. В нашому регіоні, в Україні, з'явилась федерація тенісу на візках, вона так і називається, Федерація тенісу на візках України. Ви очолили, стали почесним президентом цієї федерації. Так, я стала почесним президентом, і я хочу сказати, що дуже дякую тим людям, які зробили цей крок, щоб створити цю федерацію. Ви знаєте, будь-який шлях розпочинається з кроку. Тому тут, яка б не була, деякі скептики казали, що не так багато цих людей. Ви знаєте, люди вже прибувають і приходять і цікавляться після цієї презентації. А це і учасники АТО, це діти, які зрозуміли, якщо ми зможемо забезпечити їм тренування, чи ми зможемо забезпечити їм транспорт, то все у нас вийде. Тому не так багато треба для того, щоб це функціонувало. Але скільки людей з обмеженими можливостями зацікавились цим, це дійсно є. І у нас був гость із Молдови, який, можна сказати, нас надихнув на ці дії. Сергій Афанасенко, що... легендарний Сергій Афанасенко. Так, Сергій Афанасенко, який колишній міністр спорту, але кажуть, що колишній не кажуть, да? Тому міністр спорту Молдови. Да, попередніх років, він сьогодні є віце-президентом Асоціації інвалідів. Інвалідів комітету, і антидопінговий комітет очолює в Молдові. Тому багато дуже він розповів цікавих, потрібних речей і надихнув на те, що все може виходити, навіть якщо у тебе є дійсно ці обмежені можливості фізичні. У них немає обмежених можливостей. Вони сильніші за нас. І зараз ви тому станете свідками. Прошу відеосюжет, як грають в теніс на візках. Ідея створення федерації виникла 3 місяці тому. Завдяки активності миколаївців, зацікавленості спортсменів та підтримці місцевого уряду, за цей час вдалося досягти значних змін у популяризації інваспорту. Це дійсно подія для Миколаївської області, для всіх городян, для всіх жителів області, тому що в цей день Конституції ми показуємо, що важливо підтримувати тих людей, які опікуються за спорт, які самі є спортсменами, а тим більше люди з обмеженими можливостями. Відкриття та презентація Федерації тенісу на візках – важлива подія не тільки для Миколаївщини, а й для всієї України. Прежде всего, наша федерація перша в Україні, це всеукраїнська федерація, яка розположена не в місті Києві, а в обласному центрі. І ми сподіваємося, після того, як база повернулася в державну власність, ми станемо центром, може бути, навіть європейського тенісу, а чому ні? Тому що колясочники во всьому світі достойно представляють свої країни, чим ми хуже. Особливими гостями заходу стали досвідчені спортсмени із Республіки Молдова. Вони провели декілька показових ігор та влаштували дружню зустріч із хазяями корту. Не важно, хто побідить, не важно, хто як зіграє, а то, що ці люди вийшли з дому, побачили, і то, що ці люди, крім них, є ще інші люди, які бачать, що люди на колясках не просто сидять вдома, а вийшли на корт, поіграли, попробували. Ніхто не говорить про те, що повинно у всіх вийти. Ніхто, абсолютно. Но... Это... Ну, желание сама вам. Організатори запевнили, можливість професійно грати в теніс зацікавила людей з інвалідністю та викликала приємний ажіотаж. Тому спортсмени обіцяють продовжувати працювати в цьому напрямку. І, власне, акценти дня сьогоднішнього голови Миколаївської обласної ради Вікторії Москаленко. Над чим зараз працюєте? Завтра у нас комісія підготовка до навчального періоду, і якраз проблема буде у нас щодо цієї школи, як вирішити питання. Також на контролі сфера ЖКХ. Теж плануємо засідання комісії в цьому місяці. Також спорт, те, що я казала, спорт
і розвиток культури також. Питання щодо філармонії, ми піднімемо його більш детально. В наступній передачі я розповім, які варіанти і шляхи виходу з цієї ситуації, яка вже більше 30 років у нас в області. Дякую за те, що були в нашій студії. Нагадую, ми спілкувалися з головою Миколаївської обласної ради Вікторією Москаленко. До зустрічі в ефірі і приємного вечора на телеканалі Миколаїв. Бувайте здорові!